Доброго вечора. Четвер, 6 серпня на календарі. Традиційно в цій порі ми підбуваємо інформаційний підсумок доби, що минає, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Насамперед, про головне стисло. У Баштанці презентували перспективний план формування спроможної громади. Конфлікт в Олександрівці Вознесенського району. Селищний голова, засуджений за хабар, продовжує виконувати свої обов'язки. На чиїй стороні правда? Спеціальний репортаж випуску. Сила духу. В Миколаєві стартувала третя обласна спартакіада інвалідів праці. Ну а тепер про це та інше більше. Президент України Петро Порошенко підписав закон про місцеві вибори. Про це сьогодні на брифінгу повідомив заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук. Нагадаємо, Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори 14 липня. Зокрема, новий документ виключає участь політичних блоків. Водночас передбачається, що процес волевиявлення громадян не відбудеться у частині Донбасу і в Криму. Відтепер обрання депутатів сільських і селищних рад буде проводитись за мажоритарною системою відносної більшості в одномандатних виборчих округах, на які ділиться територія відповідних адміністративних одиниць. Обласні, міські та районні ради обиратимуться за пропорційною системою з відкритими списками. Перелік адміністративних і територіальних одиниць, де волевиявлення наразі є неможливим, визначить постановою Верховна Рада України. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Баштанський район визначився із перспективним планом формування спроможних громад на території району. Пропонується створити 3 громади, але можливо утворення і однієї, більш потужної. Про особливості процесу в Баштанському районі матеріал Олександра Молодцова. За результатами діяльності робочої групи при Баштанській райдержадміністрації було розроблено перспективний план формування на території району 3 спроможних територіальних громад – Баштанської, Мар'їнської та Привільнянської. Однак є варіанти і більшого укрупнення. Я запропонував робочій групі все-таки створити одну територіальну громаду – це Баштанську територіальну громаду, тому що виходив, що з того, що в Баштанському районі на сьогоднішній день вже створена інфраструктура надання послуг населенню. Керівник району запевнив, є і поліклініки, і ФАПи, і охоронні структури. Питання лише у якісних шляхах, щоб все це було доступним для глибинки. А з шляхами у районі, як і в області, далеко не все гаразд. Тому робоча група залишила попередній варіант – не одна, а 3 потужні громади на території району. Сесія обласної ради у червні підтримала таке рішення і нині робота триває. Буде створено, збережено те, що є. І буде розвиватися, так? Тому що у нас Баштанський район великий, один із більших районів, сільських районів Миколаївської області, тому мережа вся це буде збережена. Єдине, що буде в подальшому, коли ми зробимо дороги, коли ми придбаємо шкільні автобуси, буде оптимізація навчальних закладів. Але такі, школи першої ступені і дитячі садки, дошкільні заклади, вони залишаться все-таки на місцях. Багатьох цікавить питання, чи вистачить громадам коштів і місцевих податків. У районі основним податком є податок на землю. Сьогодні у декількох сільрадах податків збирається в рази більше, аніж минулого року. У випадку об'єднання ресурс повинен бути більшим. Якщо ми станемо цією територіальною громадою, пройдуть вибори, то у нас на 40% більше буде залишатися коштів, ніж зараз. І цими коштами будемо розпоряджатися ми. Нам не треба буде йти кланятися в облдержадміністрацію, в Київ, для того, щоб нам дали кошти чи на те, чи на те, чи на те. Нагадаємо, сьогодні в Миколаївській області 19 районів, 5 міст обласного значення, у яких нараховується 309 територіальних громад. Планується, що після об'єднання їх залишиться трохи більше 30. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 70 років тому, наприкінці Другої світової війни, відбулось перше і єдине в історії людства атомне бомбардування. Цього дня, у 1945-му, американський бомбардувальник Б-29 Енола Гей скинув атомну бомбу на японське місто Хіросіма. За 3 дні жертвою полум'я стало Нагасакі. В ці скорботні дні весь світ схиляє голови в пам'ять про десятки тисяч загиблих японців. Наприкінці Другої світової війни Сполучені Штати Америки одними з перших освоїли технологію розщеплення атомного ядра і ланцюгової реакції, виготовивши і випробувавши перший в історії людства ядерний заряд.
Результатом цього стали жахливі бомбардування японських міст Хіросіма та Нагасакі і вражаюча кількість жертв. Приблизно 80 тисяч загиблих у Хіросімі внаслідок вибуху. До кінця 1945 року страшна цифра збільшилася ще на 60 тисяч. Все це згадували сьогодні біля скорботного Янгола у сквері чорнобильців. Обласні громадські організації «Зелений рух», «Союз Чорнобиль України», «Товариство японської культури» вшанували пам'ять жертв атомної енергії. У сквері – діти і молодь. В руках – одвічний символ миру і єднання – голуб, національні прапори. Японцы, как ни одна нация в мире, наверное, знает, насколько пагубными бывают и ужасными последствия атомной катастрофы. Япония сейчас очень сильно поддерживает Украину и материально, и финансово, и морально, и молится за Украину. Поэтому мы хотим выразить Японии свою благодарность. Україна теж має гіркий досвід атомної трагедії. 30 років тому спалахнув Чорнобиль. За загиблими від мирного та немирного атому відслужили християнську панихиду. Таким чином, наша країна ніби поріднена з Японією тим, що ми стали жертвами атомної енергії, необачно випущеного джина. Юні спортсмени у сніжно-білих кімоно, а також їх дорослі наставники показали свою майстерність. Айкідо – японське бойове мистецтво, що гартує тіло і дух. Готовність дітей к яким-либо складностям, які можуть виникнути. В першу чергу, опять же, повторюсь, це дисципліна і плюс фізична форма. Готовність переносити нещастя, дисципліна і здоров'я, напевне, ці якості допомогли японській нації пережити страшне лихо 1945 року. В ці серпневі дні в усьому світі вшановують пам'ять жертв бомбардування Хіросіми та Нагасакі, засуджують використання атомної зброї і нагадують про потенційну небезпеку мирного атому. У 2011 році Японія пережила аварію на атомній станції Фукусіма, після чого ця країна зупинила всі свої атомні реактори. Олександр Молодцов, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. У центрі Вашингтону встановили пам'ятник жертвам Голодомору 1932-33 років в Україні. Відтепер символічне поле пшениці вічно нагадуватиме американцям та людям, які відвідуватимуть Сполучені Штати, про жахливі злочини сталінського режиму проти українського народу. Для встановлення монументу Конгрес Сполучених Штатів Америки виділив землю в окрузі Колумбія. Будівництво пам'ятника розпочалося у 2006 році. Автор проєкту – українка Лариса Куріліс. Архітекторка намагалась відтворити глибинну сутність народу, оскільки, на її думку, саме пшеничне поле символізує працьовитість українців та їх любов до рідної землі. Лариса Куріліс розповідає, що одним із ідейних натхненників цього монументу став історик, дослідник Голодомору 1932-1933 років в Україні, автор наукових робіт та бестселеру «Великий терор. Сталінські чистки 30-х років» Роберт Конквест. Саме він своїми напрацюваннями спонукав Конгрес Сполучених Штатів Америки до створення пам'ятника. Але, на превеликий жаль, до дня відкриття монументу не дожив. Роберт Конквест помер від пневмонії 3 серпня 2015 року. Він був видатною людиною. Народився Роберт Конквест 1917 року у Великій Британії і до останнього дня залишався підданим Сполученого Королівства. Деякий час був членом комуністичної партії, брав участь у Другій світовій війні. До 1956 року працював на британську дипломатичну службу, а після завершення дипломатичної кар'єри став письменником та науковцем. Саме тоді, як він сам неодноразово наголошував, у нього відкрились очі. Роберт Конквест оприлюднив тисячі жахливих таємниць сталінського режиму, написав десятки книг, зібрав сотні свідчень втікачів від совєтського тоталітаризму. Він назвав прорадянські погляди лівих інтелектуалів на Заході моральною ганьбою. А пам'ятний знак, стверджував Роберт Конквест, має стати наглядним прикладом остаточного падіння прихильників сталінізму та ідей, котрі вони культивували. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі селища міського типу Олександрівка звернулись до телевізійників по допомогу, аби розібратися в складній ситуації. Місцевий селищний голова, який був засуджений за хабар, і надалі продовжує працювати. Місцеві депутати неодноразово звертались у вищі органи влади, аби добитись справедливості, але безрезультатно. Обидві сторони конфлікту оперують купою документів, цілком законних. На чиїй же стороні правда, розбиралась Юлія Анісімова.
Депутати селищної ради Галина Чебетарьова та Михайло Барбунов, які вважають дії селищного голови неправомірними, вимагають звільнити Миколу Бензера з займаної посади, оскільки він має судимість за хабар. На підтвердження своїх слів демонструють копію судового рішення. На сьогоднішній день у нас председатель поселкового совета Бензар Николай Николаевич незаконно займає должность, незаконно отримує заробітну плату з бюджету государственного, поступил с Ленинского районного суда, поступил обвинительный приговор в отношении нашего головы поселкового совета Бензаря Николая Николаевича. И на сессии депутатами цей факт был принят до відома. За словами депутатів, рішення суду, прийнятого до відома сесією селищної ради, цілком достатньо для дострокового припинення повноважень голови. Але, як виявилось, секретар селищної ради не задекларував відповідні дії депутатського корпусу. І за їх словами, саме він винен у тому, що Микола Бензар і досі займає свою посаду. Секретарь поселкового совета, у него злоупотребление, он сфальсифицировал, он даже не написал, что в отношении Бензаря это решение нашей сессии. Есть статья 79 про місцеве самоврядування, де чітко, ясно в неї відражено те, що після получення вироку сільського голови, там чітко, ясно прописано, що при полученні цього вироку на другий день секретар ради повинен забрати печатку і опечатати кабінет. Як зазначають сільчани, добитись справедливості самотужки вони не змогли, тож змушені були звернутись по допомогу до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це вигідно адміністрації районів, це вигідно, мабуть, і обласному керівництву, це, мабуть, вигідно і районній раді. Про те, що такий безпреділ по-вознесенській, який твориться сьогодні. І ми готові сьогодні, і наша команда готова сьогодні поставити кінець оцей ланцюг, який сьогодні існує між владою і громадськістю, розрубати цей ланцюг. В свій захист Микола Бензар також представляє документи, в яких зазначено, що він має законне право займати посаду селищного голови. Він дійсно був засуджений за хабар, але потрапив під амністію. Дійсно, згідно пункту 2, частина 1, статті 12 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування передбачено обмеження для служби в органах місцевого самоврядування для осіб, які мають судимість. На підставі вище викладеного вбачається, що закон України забороняє бути в державній службі особам, які мають судимість. Однак селищний голова в порядку чинного законодавства не є судимим. Згідно того, що вступив в дію вирок, який селищний голова звільнений від призначення покарання в зв'язку з законами України про амністію 2014 року, то він не є судимим відповідно статті 88 Кримінального кодексу України, яка передбачає правові наслідки судимості. Яка зі сторін конфлікту права, зрозуміти досить складно. Обидві оперують купою документів, які підтверджують законність їх вимог та дій. Наша знімальна група вирішила звернутися до очільниці району. Її думка нейтральна. Ніби логічно, да, що людина, яка судима і займає посаду державного службовця на сьогоднішній день, не повинна там працювати. Тому, щоб не давати самостійно правової оцінки, ми звернулися за поясненням до селищного голови Олександрівської селищної ради, і ви бачите його відповідь. І крім того, ми звернулися за роз'ясненням до Міністерства юстиції міста Київ. На сьогоднішній день роз'яснень поки що немає, і яку надати відповідь, я не знаю. Натомість правова оцінка ситуації, зроблена незалежним юристом, цілком конкретна. В законі о місцевому самоуправлінні сказано, що не має права, в законі о місцевому управлінні і о державній службі, да? Що лицо не має права знаходитися на определеній должності, якщо воно судимо. От тут написано, що не має права лицо, яке судимо, а тут же в противовес этой норме есть норма другая уголовного кодекса, в которой сказано, что лицо, которое освобождено от наказания по амнистии, считается несудимым. Тож, якщо амністія дійсно знімає судимість, то Микола Бензар наразі чинне законодавство не порушує. Ну а морально-етичну сторону його поведінки ми оцінювати не беремось. Тим більше, що згідно закону, депутати селищної ради можуть у будь-який момент переобрати керівника місцевої громади. Потрібно лише прийняти таке рішення.
Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. В інформаційному випуску телевізійних новин Миколаївщини журналістами творчо-виробничого об'єднання «Новин» розпочато серію репортажів, присвячену проблематиці передачі комунальну власність територіальної громади Миколаєва гуртожитків публічного акціонерного товариства «Чорноморський суднобудівний завод». Авторові матеріалу вдалося озвучити тему раднику міністра юстиції України, народному депутату Дмитрові Сторожуку. Нагадаємо, відомчий гуртожиток номер 5 Чорноморського суднобудівного заводу знаходиться у Миколаєві за адресою вулиця Київська, 2. Під час процесу корпоратизації, як і ряд інших аналогічних об'єктів, війшов до статутного фонду акціонерного товариства. При цьому зареєстровані тут миколаївці мешкають у гуртожитку від 15 до 30 років. Іншого житла у людей просто немає. Захистити власні майнові права члени ініціативної групи намагаються в судах різних інстанцій. Адже, згідно із рішеннями апеляційного суду від 15 січня 2014 року, публічне акціонерне товариство було зобов'язане передати приміщення гуртожитку номер 5 по вулиці Київській, 2 в комунальну власність міста. Тим самим документом колегія суддів зобов'язала міську владу прийняти житло на свій баланс. Каменем спотикання стала постанова про арешт майна власника гуртожитків від 22 вересня 2014 року. Сьогодні під час спілкування із радником міністра юстиції України нам вдалося озвучити дані документів. Зрештою, знімальна група отримала фахову відповідь та запевнення народного депутата Дмитра Сторожука взяти справу під особистий контроль. Я з'ясую це питання, ну, не як радник міністра юстиції, а як народний депутат України, зроблю відповідні звернення. Але і запровадимо перевірку. Ну, тут треба дивитися документи, але питання в тому, з рішенням суду я все почув. Там всі на все погоджуються, але до цього рішення суду були вже якісь арешт. Ну, тут я вже прошу Романа Івановича, щоб мені надали повну абсолютну інформацію. Хто накладав ці арешти, чи це була державна виконавча служба, чи це, можливо, правоохоронні органи, тому що, я так розумію, там є паралельна інша справа з власником... З власником цих гуртожитків, яка на сьогоднішній день не закінчена. І тут є конфлікт рішень. Я поясню чому. Тому що є перша справа, яка починалася раніше, по якій рішення не прийнято, по якій накладені арешти і все абсолютно зупинено. І є друге рішення. Для мене досить дивно, що воно взагалі з'явилося, тому що воно повинно було приєднатися до тієї справи, тому що йде спір за, я так розумію, за майно. І у нас, виходить, є рішення, яке повинно виконати, але немає рішення першого суду з приводу власника. Ми виконаємо зараз це рішення, порушимо право власника, рішення, по якому суд ще не прийняв. Але це так, це з голосу те, що я почув, можна припустити. Але будемо дивитися документи. Тоді в мене тоді прохання. Ви зараз нікуди не йдіть, я перепишу всі ваші дані, щоб ми мали з вами контакт. І найближчим часом ми тоді дзвонимося і тоді з'ясуємо всі обставини. Тому що я розумію, що це дуже вже довго тягнеться, ми зараз за 3 хвилини з вами точно не знайдемо рішення. Але я вам обіцяю, що я візьму це на контроль. Павло Москальов, Антон Небіс, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Шановні миколаївці та гості обласного центру, 7 серпня обласний центр здоров'я в рамках пропаганди здорового способу життя організовує акцію «Будьмо здорові разом». Всі бажаючі матимуть змогу пройти флюорографічне обстеження, отримати виїзну консультацію мамолога із обстеженням у пересувній поліклініці, поспілкуватися з фахівцями планування сім'ї, підтримки грудного вигодовування. Також присутнім запропонують експрес-тестування на ВІЛ-СНІД, вимірювання рівню глюкози в крові та артеріального тиску. Тож вас чекатимуть, нагадую, 7 серпня з 15 до 16 години у дитячому містечку Казка за адресою Миколаїв, вулиця Декабристів, 38А. І в Миколаївській дитячій бібліотеці номер 4 на знімальному майданчику популярної передачі телеканалу «Миколаїв. Країна чи Італія» днями відбулись зйомки фільму відомого українського режисера Надії Карагаєвої. Надія Карагаєва докладає максимум зусиль для розвитку духовності в Україні. Вона безкоштовно дарує диски зі своїми роботами усім закладам культури. Вже третій рік поспіль режисер знімає трилогію «Надихаючі думки». Задум з'явився з бажання розповісти про свого наставника Володимира Семеновича Єбора. А казки та дітей вона обожнює з дитинства.
Фильм про сказку, ну, потому что это мое детство, я ее очень чувствую. Хочется больше души, хочется показать, насколько детям важна все-таки сказка в жизни. Для детской души, для развития ребенка, как и в творческом плане, так и в духовном. Потому что все-таки от детей зависит будущее нашей страны, Украины. Про бібліотеку та дитячий театр «Майстерня юного актора» Надія дізналася з Фейсбуку. Зацікавилась діяльністю працівників закладу, запропонувала співпрацю. Музою творчої майстерні є кіт, а їхня сторінка називається «Бібліотека кота вченого». У фільмі Карагаєвої також буде кіт у головній ролі. Я була поражена, наскільки це пересікається зараз з моєю темою. У мене буде кот анімірований в фільмі. І якраз тут живий кот є, який дійсно є в житті такий. Тобто я угадала, я не знала спочатку. Потім я угадала мислями, що я тут пересікаюсь в цій темі. Керівник студії дитячого театру «Майстерня юного актора» Любов Барабаш вважає, що немає нічого кращого для виховання підростаючого покоління, аніж казки. Наші телепередачі «Країна читали», а от тепер у нас, ну, как бы для нас, мені кажется, ми вийшли на какой-то немножко новий уровень, немножко интересно, немножко в другом жанре попробуем свої сили, поработаем. Вот. Ну и основная цель данной встречи в наше такое сложное время – очень хочется возродить духовность. Бібліотека номер 4 по-своєму унікальна. За недостатнього державного фінансування її співробітникам вдається створювати чудову атмосферу для дитячого дозвілля. На бібліотечних театральних постановах виросли вже 3 покоління маленьких миколаївців. Ентузіазм та любов до творчості вражає. Если мы не снимаемся, значит, они участвуют в спектаклях здесь, в библиотеке, то же самое рассказывают своим сверстникам о книгах. Они сейчас ходят, как бродячие артисты, по школам и детским садам, и точно так же рассказывают о книгах, рассказывают о библиотеке, о том интересном, что у нас здесь происходит. Жизнь у нас кипит и бурлит. Оксана Слуцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартувала третя обласна спартакіада серед інвалідів праці «Сила духу». Її учасники – люди з інвалідністю, які отримали травми на виробництві, і спорт став для них важливою часткою їхнього життя. Цього року участь у змаганнях брали команди з 13 районів області. Усього 56 спортсменів, які змагатимуться у 6 видах спорту. Чимало учасників бере участь у турнірі не вперше. Я вот сегодня уже смотрю, что где-то процентов 40, которые сегодня приехали на областную спартакиаду, это люди, которые уже в течение 3 лет участвуют в этих соревнованиях. Некоторые из них являются и победителями. Такі змагання – це шанс довести, що ані травма, ані життєві обставини не зламали цих людей. Во-первых, это здоровье, это интересно, в конце концов. Ну и между людьми всегда интересно быть. Потому что приятно общаться с людьми. Приятно, что нас не забывают, не бросают, что мы все-таки значим для общества что-то. До речі, учасники цього турніру своїм прагненням до перемоги і над собою, і в спорті можуть багато чому навчити і пересічних громадян. Це люди особливі, які дійсно, їхня назва спартакіади, вони сильні духом. Тому що, я вже, мабуть, повторюся, не кожен сьогодні з нас може знайти собі силу волі. Ми завжди знаходимо якісь відговорки, що от я розпочну завтра, можливо, я вийду там на бігову доріжку, можливо, піду в басейн, і це переноситься з дня на день. А це люди, які своїм власним прикладом показують, що необхідно робити. Спартакіада розпочалась парадом учасників. Їх привітали організатори, а підняття прапора ознаменувало початок змагань. Дехто з постійних учасників вірний лише одному виду спорту, а деякі показують себе різнопланово. Змагаються, не жаліючи себе, адже приз достойний. Переможці представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнській спартакіаді «Сильні духом». Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі відбулось змагання із змішаних єдиноборств. Перше місце у ваговій категорії 93 кілограми посів миколаївський спортсмен Олександр Бойко. Він показав високий рівень підготовки, здолавши в боях сильних суперників. Наступні змагання такого рівня, які в першу чергу проводяться із метою пропаганди здорового способу життя, можна буде побачити вже через місяць. А 9 серпня в Миколаєві на центральному міському стадіоні відбудеться турнір із реалістичних боїв пам'яті Андрія Балагана, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції.
Ось такими були події четверга, 6 серпня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся, бажаю гарного, приємного вечора на телеканалі «Миколаїв». І аби день наступний приніс нам лише гарні новини. Тримаємося.